У Запоріжжі внаслідок обстрілів в ніч 25 вересня пошкодило житлові будинки. Вибило вікна у двох п'ятиповерхівках та дев'ятиповерхівці. На ранок після обстрілів мешканці будинків латали вікна плівкою, надану заздалегідь місцевою владою, та прибирали територію від скла. У квартирах зі старими вікнами комунальники встановляли нові. По всьому горизонту так, там дві вспишки, там три, ну десь. Як тут квартири людей? Дуже пошкоджені. І тепер вікна міняють мені, я не знаю як. Вони не закривають, їх на 10 сантиметрів волною цією ударною вдавило всередину. Так бабахнуло, що вдома підскочив. Ну, страшно було, звісно. Ну, все так, а дом нормально. В якому стані ваша квартира? Нормально, ціла. Окон ні. Все. По повній програмі ви винесли. Вчора, після останнього прильоту, предыдущего, точнее, одно стекло висипалось. Сегодня думал приехать его фанерой забить, а в итоге получилось, надо все стекла менять, все окна. У меня стекла старые были, поэтому поменяю. Деревянные рамы, да, совершенно верно. Все, и все хорошо, все классно. Очень оперативно, классно получилось, ну, я не знаю, респект и уважуха им.